Поліція в Одесі затримала групу осіб, яка збувала кокаїн. Наркотик возила з Європи. Організував трафік 42-річний одесит. Він займався доставкою і зберіганням. Його спільники збували кокаїн клієнтам у центрі і на заході країни. Також вже встановлено особистості 20 мешканців Києва і Закарпаття, які співпрацювали з наркоторговцями. За 1 грам товару клієнти платили від 100 до 150 доларів США. Правоохоронці здійснили контрольну закупівлю, після чого провели спецоперацію. Завдяки зусиллям Національної поліції, прикордонників Одеської обласної прокуратури затримано головних дійових осіб угруповання. Під час обшуків у злочинців вилучила велику кількість наркотичної речовини – 13 тисяч доларів, 12 тисяч євро, 14,5 тисяч гривень, прикраси та інші цінності, а також фальшиву валюту, зброю і вибухівку. Наразі до суду подано клопотання про тримання правопорушників під вартою без права внесення застави. Затриманим загрожує до 10 років в'язниці з конфіскацією майна.